давайте зараз вам покажемо. Тут є дуже багато у нас поліцейських, є хлопці. Хлопці, привіт! Привіт! Олексій. А що ви тут робите? Наблюдаю. А за чим ви спостерігаєте? За виборами 2019 року. А що, тут прям показують вибори? Цікаво, хлопці зараз я туди підійдуть обережно крісла. Хлопці, привіт! А що за палки у вас такі в руках? Это не палки, это шатра. Піднесений настрій, так усе серед народу, усе отак от ближче до людей, зрештою. Ну, чекаємо на твоїх гостей, побачимо, поспілкуватися. Добрий день. Отже, розкажіть, будь ласка, у нас ось за спиною, як ви можете бачити, є карта.